Тернопільщина й далі живе в режимі мобілізації. В обласному військкоматі зараз напружений період. Водночас проводять мобілізацію людей, призов на строкову службу, а також допомагають демобілізованим, що повертаються із зони АТО, в оформленні усіх потрібних документів. Тернопільський обласний військовий комісар закликає усіх звертатися із запитаннями у військкомат. Здійснюємо допомогу щодо проходження медичних оглядів, тому звертайтесь, будь ласка, до нас не тільки в лікарняні заходи і, відповідно, якщо там якісь проблеми виникають, то однозначно ми готові йти на зустріч і вирішувати ці проблеми спільними зусиллями. Тим більше, що основну масу тих людей, яких ми відправляли, ми знаємо, тому не стесняйтесь, не соромтесь, звертайтесь до нас, ми завжди раді здійснити і оказати допомогу ту, яку в межах чинного законодавства. З 1 квітня у районних військкоматах почали роботу призовні комісії, на засіданнях яких вручили повістки на строкову службу. У військкоматі заявляють про низьку явку юнаків. Мотивуючи тими чи іншими причинами, призовники ухиляються від прибуття до військового комісаріату. Хотілося в цьому ключі нагадати, що це не є захід за бажанням призовника, може з'являтися. Хочу нагадати також Конституцію України, де чітко написано, що це є конституційний обов'язок і є кримінальна відповідальність. У військкоматі кажуть, якщо призовнику повістка не прийшла, то він зобов'язаний у 10-денний термін з моменту виходу указу президента з'явитися до призовної дільниці. Хто не встиг або переплутав, наприклад, навчання за бажанням у вищих військових навчальних закладах або коледжах Збройних сил з призивом на строкову військову службу, пропоную в короткий час і термін прибути до військових комісаріатів для проходження медичного огляду та на засідання призовних комісій.